Канали Венеції обміліли через рекордний відплив. Рівень води в них упав майже на пів метра. Як наслідок, чимало проток спорожніли, а гондольєрам довелося тимчасово зупинити роботу. Навіть Гранд-канал, головна водна артерія міста, значно обмілів. Найбільше розчаровані численні туристи, які прибули до Венеції, зокрема, щоб покататися на човнах. Місто розташоване на кількох островах посеред морської лагуни, а тому значною мірою залежить від припливів і відпливів. Хоча ще у листопаді страждало від наймасштабніших за останні півстоліття повеней. Вода піднялася тоді на 2 метри, затопила багато вулиць, площі і підвали, будинки.